Сьогодні дітки із Сурсько-Литовської школи приготували для вас свої малюнки. Вони принесли свої подарунки для наших реанімаційних хворих. Ми всім вам бажаємо тільки здоров'я. Ну, прийшов першочергово, це окуліст і нейропатолог. Після аварійних подій було ранення і травма. Поэтому хочу более детально обследовать собой. Такой возможности каждый год не выпадает, к сожалению, потому что быть служба. Спасибо.